Насправді дуже приємно, що ми зібралися в такому хорошому колі друзів, і справді футбол став той об'єднуючим фактором, який нас об'єднав сьогодні навколо війни, навколо наших подій, які відбуваються в нашій країні. І сьогодні нам спільно з друзями, з колегами, з побратимами вдалося зібрати досить хорошу суму – 75 тисяч близько, яка була перерахована на рахунок волинських прикордонників, які захищають наші кордони. Для мене це дуже важливо, тому що справді ми об'єдналися, ми зустрілися, ми зробили хорошу справу, яка допоможе нам усім. Я надіюся, що я впевнений, що перемога вже близько. І тому слава Україні! Бажаю, перш за все, мирного неба. Я впевнений, що воно настане найближчим часом. Ми будемо, чим зможемо, допомагати з тила. Будемо старатися підтримувати наші Збройні Сили, будемо старатися допомагати. Ну і віримо. Я знаю, впевнений, і всі ми впевнені, що перемога дуже близько. А від себе хочу додати, побажати всім здоров'я і повертатися всім живим.